Встаю 3 години ночі. Ставлю воду, грію, мию їх. І так вже десь години гної виношу, у годині начала 5-го я вже дою. 20 років поспіль тримає корів та торгує молоком на продуктовому ринку у Хмельницькому, розповідає жителька села Кадиївка Ярмолинецької громади Валентина Коваль. Зараз, каже, в неї 4 корови. Пасає мене апарат доїльний, дою апаратом. Ну, зараз, ви самі зрозумієте, ситуація така, що світло, то в мене все время під руками генератор. І генератор сама, чоловіка не бужу, сама завожу, сама дою. І так, що ми вже 5:30 виїжджаємо на ринок. Кожного дня, без вихідних. Ми весною, травні місяці возили на ринок, було 50 бутилок за сутку з 4 корів, а зараз 25-26. Взагалі впало молоко зовсім. Жара, гедзі, бомки, мухи, паші нема зовсім. Сіна з 15 машин треба заготовити. Ціни на молоко, додає жінка, виросли. 35-40, бо того, щоб воно впало, того воно подорожало. Ви знаєте, ми щось не рахуємо розходи. А так, торгували, ага, є копійка свіжа. А розходи йдуть, чого ні? Кожен день на своїй машині їздимо, заправлятися треба, ще пасажирів беремо. Води теж не вистачає. Десь до 10 літрів кенька викликає. Кожна корова? Да. Каже, випасати корів на своїй території їй дозволив місцевий підприємець, бо місця для пасовиськ в селі нема. Питають мене, ти коли-небудь була на морі? Ти коли-небудь відпочивала? Як? Як в обід треба худобу війти? Та навіть діти голодні, я кажу, ні, корови вже раз стоять, я перед до них, ви там собі що-небудь візьмете. Та попри всі труднощі, каже Валентина Коваль, триматиме корів, поки стане сил, бо обрала собі таку долю. А на роботі, я вам скажу, цілий день треба бути на ногах теж. Ті години відпрацювати, не відпочивати, все. А так я знаю, я собі можу в день лягти там на ті півгодинки відпочити. Для сільських жителів Хмельниччини молочарство стає дедалі менш популярною справою через низьку рентабельність, розповідає член Асоціації виробників молока, директор одного з найбільших підприємств з виробництва молока в області Сергій Іващук. Корови – це постійний живий організм, який потребує уваги 24 години на добу, 7 днів на тиждень. Має бути, перш за все, підтримка держави і завзяття господаря. Тому що, коли в тебе на фермі 1000 дійних корів, то можна систематизувати. Коли ти сам, ти мусиш бути і директором, і керівником ферми, і доєром, і зоотехніком, і ветеринаром. Що інколи, коли порахуєш, то легше там, вартість праці, то легше купити молоко в магазині, а займатися чимось іншим. Аби ця праця була рентабельною, каже, потрібно тримати не менше 100 корів. І тут вже йдеться не про особисте селянське господарство. На його підприємстві на 150 робочих місць, розповідає, понад 5000 голів великої рогатої худоби, половина – це корови. Якщо говорити по минулому році, так, то рентабельність там була на рівні 13%, тому що всі ті, хто займається молоком, вони в великих кредитах. Тобто це апріорі, як аксіома. От нас кредитний портфель складає постійно близько 200 мільйонів гривень. Тому що потрібно постійно інвестувати в модернізацію ферм. Відключення світла впливає на те, що ти працюєш на генераторі. Генератори треба купити. Молочне скотарство, зі слів Сергія Іващука, є життєво необхідною галуззю, і Хмельниччина має шанси стати її центром. Стимулювати розвиток, каже, має держава, і під час війни шукати можливості долучити до збереження молочарства іноземних донорів. За словами начальника обласного управління агропромислового комплексу Олега Омелянюка, в області станом на зараз налічується понад 112 тисяч корів, з них 28,5 тисяч тримають підприємства, решта в господарствах населення. Діана Колесник, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина.